В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. Землю іноземцям продавати не будуть. Про це сьогодні заявив президент Володимир Зеленський на конференції щодо земельної реформи. Після зняття мораторію передбачається, що земельні наділи зможуть купувати лише українські громадяни і компанії. Причому встановлять обмеження у кількості. Уряд анонсує відкриття ринку землі з 1 жовтня 2020 року і очікує, що економіка зросте мінімум на 2%. Репортаж Анни Нестеренко. Земля належить українцям. Так під овації починає свій виступ глава держави. Наводить статистику. За час дії мораторію на продаж землі з 7 мільйонів українців, які володіють нею, 1 мільйон померли, так і не розпорядившись своїми наділами. Бо продати їх не можна, як і віддати під заставу або отримати під неї кредит. Можна лише здавати в оренду, але майже за безцінь, порівняно із тими країнами, де працює вільний ринок землі. Україна у сумному списку, де продавати землю заборонено. Це Північна Корея, Корея, Таджикистан, Венесуела, Куба, Конго, підкреслює президент. І спростовує найпопулярніший міф, що українські землі розкуплять іноземці. Купувати чи продавати землю зможуть тільки українські громадяни та українські компанії. Страшилки про китайців, про арабів чи про інопланетянів, які вивезуть нашу землю вагонами – це маячня. Це підтверджує і прем'єр Олексій Гончарук. Реформа передбачає, що землю зможуть купувати лише українські громадяни та компанії на прозорих публічних торгах. В одні руки – до 15% сільгоспземель області і до 0,5%, якщо йдеться про цілу країну. Втім, купити наділи зможуть і вітчизняні компанії з іноземних власниками, але і це обурює аграріїв. Та прем'єр намагається пояснити, в іноземних інвестиціях жодної загрози, адже власник буде зобов'язаний вести саме сільське господарство на купленій ділянці, а за вкладені гроші оживе сільська інфраструктура. Є величезна кількість компаній, які зараз інвестують в Україну, які зараз працюють в Україні. Нічого в цьому плані не зміниться. І зараз вони орендують і мають можливість працювати. І я не бачу жодних підстав виганяти інвестора з України. Завдяки запуску ринку землі економіка має зростати додатково мінімум на 2%, прогнозує уряд. А скасування мораторію не відбере у селян землі. Просто вони самі зможуть вирішити, продавати чи здавати в оренду. Але в будь-якому разі за це отримують справедливу ціну. І та сама оренда зросте у кілька разів. Паралельно в уряді працюють над здешевленням кредитів для фермерів та малих підприємств, які нині працюють в АПК, аби вони першочергово могли купити ті наділи, на яких нині працюють, а не програли великим агрохолдингам. Держава витратить державної бюджетної програми кошти для того, щоб для вас ставка була не 20%, як зараз, не 10 чи 11%, як ми сподіваємось, ринковим способом буде через рік, а щоб ця ставка була менше 5%. І ми над цим працюємо. Мораторій на продаж землі в Україні продовжували 7 разів. Тим часом чорний ринок працює наповну. За приблизними оцінками, тіньовий обіг сільгоспугідь – 10-12 мільярдів гривень. А це гроші, які могли би працювати на країну. Ще приблизно 8 мільйонів гектарів державних земель взагалі перебувають поза межами правового поля. Проект закону про ринок землі мають підготувати до кінця вересня, а до грудня і проголосувати, щоб через рік українці могли продавати свої паї або ж отримувати за оренду гідну оплату. До того мають запровадити і справедливу оцінку угідь і навести лад із кадастром. Там абсолютно прогнила система, де працюють переважно корупціонери. Я особисто з цього виходжу. На наступному тижні ми маємо намір повністю змінити керівництво Державного земельного кадастру. Анна Нестеренко, Дмитро Кобзар, «Факти», ICTV. ГПУ стала ОГП. Верховна Рада ухвалила реформу Генеральної прокуратури. Тепер вона називатиметься Офіс Генерального прокурора, не матиме військової прокуратури, а вимоги до кандидатури на посаду генпрокурора стали більш суворими. Докладніше у репортажі Василя Саф'янюка. Оновленій прокуратурі таки бути.
Парламент сьогодні у другому читанні ухвалив президентський закон. Законопроект спрямований на цілковите перезавантаження органів прокуратури. 259 депутатів підтримали зменшення кількості прокурорів, призупинення кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів до 1 січня 2021 року і ліквідацію воєнної прокуратури. Зміниться і назва ГПУ на Офіс генерального прокурора, а його очільник обов'язково повинен мати вищу юридичну освіту. Також депутати зробили і перший крок до наведення ладу з цифровим ефірним мовленням. Нині монополістом є компанія «Зеонбуд», кінцеві власники якої невідомі. Це питання інформаційної безпеки країни, тому що це мовлення отримує практично 40% населення України. І ми хотіли б внести правки стосовно прозорості власності компанії, яка здійснює мовлення для всіх практично громадян України. Проти виступила опозиція. В «Європейській солідарності» вважають це спробою нової влади взяти під контроль телекомунікаційних операторів. В часи Януковича була створена штучна монополія, яка називалась «Зеонбуд», яка використовує державні мережі розповсюдження, поставила свої маленькі передавачі і таким чином тримає в руках весь інформаційний простір. Кожна нова влада, яка приходить, хоче забрати його собі в той чи інший незаконний спосіб. Натомість в «Слузі народу» переконані, йдеться насамперед про інформаційну і національну безпеку України. Тож закликали колег голосувати «за». Ми не можемо дозволити, щоб функціонування критичної інфраструктури, до якої сьогодні до повній мірі можна віднести цифрове ефірне мовлення, опинилося в руках ворога. В умовах війни, в тому числі інформаційної війни, є дуже високий ризик блокування українського інформаційного простору. І хоча одразу три опозиційні фракції не дали жодного голосу, законопроект у першому читанні підтримали 290 депутатів. А от питання призначення нового складу Центральної виборчої комісії депутати сьогодні не розглядатимуть. Василь Стефянюк, Валерій Герасименко, Володимир Коваленко. Факти. ICTV. Хто швидше розпустить Київраду? Міський голова Києва Віталій Кличко звернувся до парламенту з проханням розпустити Київраду 8-го скликання після того, як він знову не зібрав кворуму для проведення сесії. Раніше з такою ж ініціативою виступали народні обранці від «Слуги народу». Питання лише у тому, коли проводити перевибори. До того, як запрацює новий закон про столицю з розмежуванням посад очільника Києва і КМДА, чи після? Подробиці далі в репортажі. Сьогодні ми бачимо, що кворуму немає. Я звертаюсь до парламенту. Це звернення. Щодо розпуску Київради 8-го скликання і призначення дострокових виборів у Києві. З такою заявою до парламенту звернувся сьогодні мер Києва Віталій Кличко на ранковому засіданні міськради. Голову обурило безвідповідальне ставлення депутатів перед виборцями. Із 120 обранців в залі зареєструвалося 46. Ситуація, вона, власне, прогнозована. Якщо Київська міська рада два рази не може зібратися, то, як на мене, реакція мера абсолютно очікувана. Сьогодні столичні обранці мали розглядати підвищення зарплат вчителям і транспортникам, підготовку до опалювального сезону та виділення додаткових грошей на будівництво Шулявського шляхопроводу. Та не вийшло нічого. Опозиція до Кличка в усьому винуватить його самого. Причина сталася основна, що Віталій Кличко втратив авторитет у власній фракції «Солідарність Удар», яка нараховує 52 людини. Сьогодні зареєструвалось 20-32 ні. Певна кількість депутатів намагається тримати, як то кажуть, нос повітру. Да? Міняється влада і міняються погляди. У Верховній Раді чекають офіційного звернення від столичного голови і вже підготували законопроект про перевибори і його, і Київради. Нардеп від «Слуги народу» Олександр Ткаченко, який ініціював перевірку діяльності всієї КМДА за перевибори і Київради, і самого мера. Київська міська рада не може зібратися вже більше 100 днів. І в разі заява мера про те, що потрібно переобрати Київську міську раду, є слушною, але не повною. Якщо мер не має довіри з боку місцевих депутатів, то варто ставити питання про дочасні вибори як мера, так і депутатів Київської ради.
Конфлікт між Офісом президента і Кличком розгорівся із моменту обрання президента Володимира Зеленського. На Банковій заявили, він не контролює міста і має піти з посади голови КМДА. Київський мер не погодився і послався на закон про столицю, за яким саме міський голова очолює КМДА. Відтак президентська фракція підготувала новий варіант закону, де посаду очільника міської адміністрації взагалі скасують. Владислав Круглов, Оксана Коваленко, Олександр Чесноков. Факти ICTV. Минулої доби на передовій обстрілів поменшало. Було лише 5. Армійці припускають, що через дощовиту погоду. Сьогодні сталося вже 2 ворожі атаки біля Миколаївки і Золотого. А наш Володимир Михайлов повідомляє про вибух мосту у Луганську. У місті паніка. Зараз дізнаємось подробиці. Володю, привіт. Тож, що сталося? Інно, вітаю. Поки в Києві погрожували підірвати міст цієї ночі, але на територію ОРДЛО міст таки підірвали. В окупованому Луганську сьогодні опівночі пролунав потужний вибух. Бойовики тривалий час приховували від населення, що сталося насправді. Однак лише кілька годин тому у нас з'явилось підтвердження. Невідомі намагалися підірвати один з найбільших мостів міста. Були підірвані 3 опори мосту, бетонні конструкції частково зруйновані, однак арматура витримала вибух. Що цікаво, саме цим шахопроводом сьогодні повинен був пересуватися так званий гуманітарний конвой з Росії. Цей путіпровод використовується для доставки гуманітарних грузів. І коли вже гуманітарний конвой зайшов на територію Луганської Народної Республіки, їх проінформували і в супроводженні, тобто перенаправили маршрут. В окупованому місті паніка, в першу чергу через брак інформації, деякі вулиці перекриті. Окупанти оголосили про посилення охорони стратегічних об'єктів, а саме шахопроводів та електростанцій. Даю поручення усилити мероприятия по охране важных, стратегически важных для экономики республики объектов. Это такие объекты, как электростанции, начиная от 35-ок и выше, 110-ки, 220-ки. Это все путепроводы. Тим часом на передовій зафіксовано удвічі менше атак від попереднього дня. 5 обстрілів зафіксував штаб. Армійці пов'язують це з погіршенням погодних умов. Однак, як тільки припинились дощі на Донбасі, обстріли відновились. За сьогодні вже 4 атаки. Майже годину з озброєння бойової машини піхоти та протитанкових гранатометів бойовики гатили по оборонцях Богданівки. Дежурив і слышу свіст. Успів тільки 2 шаги зробити. І от буквально в 10-15 метрах розрив. Хорошо, хоч ну, защита є, как бы, укриття. А сколько туди прилетіло все? Ой, я, чесно сказати, 2 шаги діло, присів здесь, тому що мені горизонту не було виглядувати. Якщо б виглянув, точно би і накрило. Тому що осколки по дереву йшли. Втрат і поранень в українському війську немає. Однак, як зустрічають армійці на передовій звістки про відведення військ на всіх ділянках фронту, вже дивіться у сюжеті у випуску о 18:45. Інно. Дякуємо, Володю. Це був наш Володимир Михайлов з останніми новинами з передової. Поліція заперечує політичні мотиви у діях Олексія Белька, який вчора на Київському мосту метро намагався влаштувати теракт. Нагадаю, як сучасник бойових дій кримчанин Белько перекрив міст і погрожував його підірвати. Автомобільний рух через переправу було повністю заблоковано. Також зупинили метро на Червоній гілці. Тож весь Київ став у заторах. На місце події прибули всі можливі правоохоронні відомства з БТРами. Врешті спецзагін таки схопив потенційного терориста без жодного пострілку. Белька заарештували. Згодом він попросив вибачення за свій вчинок. Поки йому повідомили про підозру у хуліганстві та неправдивому повідомленні про мінування. Міністр МВС Арсен Аваков навіть погодився взяти сержанта Белька на поруки під особисте зобов'язання. Це серія таких життєвих, можливо, труднощів, які призвели чоловіка, наклались, можливо, ще на якісь речі, але це все буде встановлювати слідчі. Це буде працювати психолог, який є міністерством наданий адвокат, і ми будемо проводити експертизу. Екс-регіонала Олександра Єфремова відпустили з-під домашнього арешту. Старобільський районний суд Луганської області змінив йому запобіжний захід на особисте зобов'язання. З Єфремова зняли електронний браслет, але закордонний паспорт не повернули. Зобов'язали не виїжджати з Києва без дозволу, не спілкуватися зі свідками та експертами у справі і з'являтися за кожною вимогою до суду. Нагадаю, екс-голову фракції партії регіонів Олександра Єфремова звинувачують у держзраді, сепаратизмі та створенні терористичної організації
організації ЛНР. Якщо суд доведе його провину, Єфремову загрожує довічне ув'язнення. Сьогодні у Брюсселі має відбутися третій раунд переговорів ЄС, України і Росії щодо транзиту газу. Говоритимуть про тарифи, термін дії нового контракту та обсяги постачання. Адже нинішній контракт закінчується вже 31 грудня. У Єврокомісії сподіваються на успіх. Водночас російська сторона заявила, що не варто сподіватися на конкретні домовленості. У газовому питанні Болгарія на боці Росії. Напередодні країни уклали угоду про будівництво ще одного газопроводу, яким російське блакитне паливо постачатимуть до Європи в обхід України. За документом, болгари на своїй території зведуть Балканський потік на 500 кілометрів, що пролягатиме від кордону з Туреччиною до кордону із Сербією. Ціна проєкту – 1 мільярд 100 мільйонів євро. Газ надходитиме із побудованого раніше турецького потоку, яким росіяни постачають блакитне паливо до Туреччини, а звідти планують подавати його європейцям через Болгарію, Сербію та Угорщину. У Чорногорії заарештували проросійських опозиціонерів. Чоловіки влаштували протест під будівлею прокуратури у місті Підгориця. Це двоє членів партії «Справжня Чорногорія». Активістів затримали за порушення громадського порядку. Ця проросійська партія діє в країні лише рік і виступає за вихід Чорногорії з НАТО, відновлення відносин з Росією і скасування санкцій проти Москви. Звільнений Трампом Болтон розкритикував зовнішню політику президента США. Про це пише видання «Політико», посилаючись на власні джерела. За словами колишнього радника з Нацбезпеки глави Білого Дому, усі переговори США з Іраном та КНДР приречені на провал. На його думку, Трамп не розуміє, у чому зацікавленість цих країн. Також жахливою помилкою і неповагою до американців Болтон вважає те, що Трамп запросив до свого гостьового будинку членів терористичного угруповання «Талібан». Нагадаю, минулого тижня Трамп заявив Болтону, що більше не потребує його послуг через розбіжності у поглядах. І знову до новин України. З 1 жовтня Нацбанк вилучає з готівкового обігу монети в 1, 2 і 5 копійок. Проте протягом наступних 3 років люди можуть обміняти ці монети на інші діючі або на паперові купюри у відділеннях банків. Вилучені монети переплавлять. Також починається поступове виведення з обігу монети у 25 копійок. В НБУ наголошують, що так буде зручніше для користувачів, бо ці номінали не відіграють суттєвої ролі у розрахунках і виготовляти їх дорожче, ніж вони вартують. Нагадаю, ці монети з'явилися в обігу 96-го року після грошової реформи. Їх накарбували на Луганському набойному заводі та на монетному дворі Італії. Тоді 1 долар коштував 1 гривню 80 копійок. Також сьогодні у Нацбанку озвучили правила заокруглення сум для розрахунків. Якщо сума розрахунків закінчується на 1, 2, 3, 4 копійки, вона заокруглюється до нуля у бік зменшення суми. Якщо сума розрахунків закінчується на 5, 6, 7, 8, 9 копійок, вона заокруглюється до нуля у бік збільшення суми. У Полтаві мешканці однієї з багатоповерхівок уже 20 років не можуть добитися, аби їм відремонтували дах. У підвалах води по пояс, сніг взимку провалюється на горище, а в квартирах стелі відпадають шматками. Будинок 1935 року і капітального ремонту там жодного разу ще не робили. Влада завжди нарікає, що немає грошей. Водночас будівля не проста, а історична. І чимало іноземців приїжджають на неї подивитися. Тетяна Доцяк все розкаже. Ось цей ріг будинку. І на цій світлині це все видно. Це фото із місцевого музею. Американські військові грають у волейбол із радянськими солдатами. У часи Другої світової тут була американська авіаційна база, а в цьому будинку жили військові держави-союзника. Побудована 85 років тому багатоповерхівка пережила бомбардування і радянську владу та нині може просто піти під землю. Отака у мене квартира. Вона криша впала, потолок упав. Добре, що нікого не побило. Та зовсім гапнула, так що ночі в салі лякались. Зі своєї квартири Валентина Галушка переїхала до доньки. Боїться, щоб шматки стелі не вбили когось із родини. У такому стані чи не кожна квартира на горішньому поверсі. Горіло вже,
горело. Несколько раз уже крыша, там дом, верхний этаж горел. И сами справиться жильцы не могли и вызывали пожарную. Знімальну групу фактів мешканці будинку зустрічають із плакатами. З ними ж у серпні виходили до мерії. Вже два десятки років вимагають від чиновників відремонтувати аварійний будинок. Вони тільки в відписці пишуть, що ви включені. Коли буде належне фінансування, ми зробимо вам. Належного ніколи немає. Михайло Панчишин має інвалідність. Ледь підіймається на горище показати дірявий дах. А щозими, каже, ще й вигрібає звідси тонни снігу. Тут як мете, то я по 5, буває по 6 прицепів камазовських викидаю снігу. Тому що все тут снігу бува по вуха, більше, ніж на вулиці. З-під дашку падає цегла, балкони розсипаються, у підвалах щовесни по пояс води. Мерія вже не раз витрачала гроші на проекти з капремонту даху, кажуть жителі. При цьому до ремонту справа жодного разу так і не дійшла. Ось тут от був теж случай, коли возі махенька дівчинка гуляла, годіка 3, на неї упав кирпич. Водночас у платіжках із ЖЕКу цифри значно вищі, ніж у мешканців інших будинків, кажуть люди. Комунальники твердять, ремонт даху не входить у перелік їхніх послуг. І радять звертатися до мерії. А в мерії кажуть, більшість квартир приватизовані, тож ремонт – клопіт власників. Люди повинні чітко розуміти, що це їх власність, вони за неї несуть відповідальність. Місто періодично допомагає деяким будинкам з ремонтом житлового фонду. Коштів на все не вистачає. В мерії радять мешканцям створити ОСББ і брати кредити на реконструкцію. Та люди кажуть, це 15 мільйонів гривень, такі суми їм не під силу. На думку юристів, ці вимоги незаконні. Власники приватизованих квартир дійсно мають утримувати будинок, але спершу попередній власник, тобто місто, має зробити капітальний ремонт і передати мешканцям будинок у належному стані. Проблеми громадян починають інтересувати представників влади лише після трагедії. Та коли є жертви людські, лише тоді представники влади починають ініціювати перевірки, там використання коштів. У вересні до Полтави приїдуть американці святкувати 75-ту річницю завершення операції «Френтік». Обов'язковою програмою візиту є відвідування цього історичного будинку. Якщо влада не відреагує на вимоги мешканців, вони проситимуть грошей у американців. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти, ICTV. Як нажитися на освіті? На Прикарпатті одна з чиновниць обласного департаменту освіти купувала приладдя за цінами набагато вищими, ніж навіть в інтернет-магазинах. Деяким школам замість інтерактивних дошок купила пластикові фрукти і кубики. А першачкам взагалі придбала російськомовні абетки замість українських. Поліція відкрила кримінальне провадження, але у департаменті освіти провини своєї підлеглої не бачать. Її не звільнили, а перевели на іншу посаду. Репортаж Ірини Тимчишин. Замість сучасних інтерактивних дощок, ксилофон, пластикові фрукти та кубики, пані Стефанія показує дидактичний матеріал, який на потреби нової української школи передали з відділу освіти. То, що нам треба дійсно для програми, на математику, на українську мову, наприклад, з математики ми зараз вчимо, аби був якийсь ігровий матеріал, порівняти більше, менше, нема. З цього нічого не треба. Мусимо самі підняти. Цього року чи не вперше в школу придбали не тільки іграшки, а й холодильник, телевізор та ще чимало корисного. Щоправда, усе сумнівної якості за великі гроші. Холодильник в інтернеті 7 тисяч, ми дивилися спеціально, а нам накладні він 13 тисяч. В два рази нам завищили на всьому. Навіть мольберти візьмемо, що для дітей дали на перший клас. Я вчора спеціально дивилася в магазині, він коштує 181 гривню, у нас накладні він 300 гривень. Богородчанське управління освіти отримало понад 4,5 мільйони гривень субвенції. Для дотаційного району – джекпот, визнають у райраді. Ось і з'явилися в школах обновки. Бачите, російська абетка. Української ні одної. У школах неабияк здивувалися, а особливо вразили ціни, наприклад, закупівля плит. Якщо тут подивитися, скан – 10 тисяч 785. Якщо дивитися, за що придбали – 16 тисяч 374. 10 штук, значить, з 10 штук 55 тисяч. Десь корова язиком злизала. Закупами керувала начальник райуправління освіти Оксана Савчук. Ще в серпні місцеві депутати засумнівалися у раціональному використанні грошей. Просили відсторонити чиновницю та розібратися, куди пішли кошти. От різниця між закупленими цінами. З 2 мільйонів промоніторених 712 тисяч різниці.
У переліку – меблі, холодильники, м'ясорізки, мікроскопи, карнизи, штори, розчинники, вапно, цемент. Усе придбали у одного підприємця. Факти ймовірного зловживання чиновниці передали в ОДА й до поліції. Чиновниці інкримінують розтрату майна з використанням службового становища. З 6-го на нас вже не працювало, вже все. Щойно справа набрала розголосу, чиновницю переводять у підпорядкування обласного департаменту освіти за поданням того ж таки департаменту. Чому порушень не побачили та не відсторонили жінку від роботи, керівник департаменту пояснити не захотів. Я не можу коментувати людину, яку нічому не звинуватив. Це є вигадка і домисел. Застати Оксану Савчук на новому робочому місці також не вдалося. Вранці пішла у справах, потім відпросилася, бо раптово захворіла. Пояснити бодай щось телефоном не захотіла. Російські абетки зі шкіл вилучили. У підприємця вимагають обміну. В обласному департаменті освіти чекають на результати розслідування. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти. ICTV. Українці більше не готові працювати в Польщі за мінімальну зарплату. Про це пише місцеве видання «Речь Посполіта» за результатами опитування, проведеного серед економічних мігрантів з України на західному автовокзалі Варшави. Тільки 6% з них згодні на мінімальну ставку до 15 злотих на годину. Вищі ставки хоче мати понад чверть. І це втричі більше, ніж торік, відзначають експерти. До того ж, більшість українців чекає від роботодавців у Польщі додаткових переваг – безкоштовного проживання і харчування, а також можливості отримувати бонуси. Від сьогодні у столиці почали обмежувати рух вантажівок. В'їзд до Києва з Борисполя забороняється з 7 до 10 ранку. У такий спосіб міська влада вирішила зменшити негативний вплив транспорту на стан повітря та розвантажити рух. Нагадаю, Київ входить до топ-15 світових міст, перевантажених автомобілями. Обмеження на в'їзд віднині діятиме постійно. І ще одне покращення у столиці. Місто поступово переходить на сучасне LED-освітлення. Хоча його встановлення коштує мільйони, однак прослужить воно довше і енергію споживатиме економніше. Репортаж Оксани Михайлової. Київ запалює вогні Манхеттена не лише для краси, а щоб зробити ставку на безпеку та економію. Тому лише за останній рік понад 30 вулиць столиці встановили сучасне LED-освітлення. Ми, певно, за кордоном помітили. А потім почали тут встановлювати, і ми дуже зраділи. Якщо вони ще на сонячних батареях би були, я не знаю, на чому вони, то було б взагалі класно. Краще видно пішоходів. Відчувши переваги, кияни просять активніше міняти освітлення. Там, де пішохідні переходи, ну мені так здається, дитячі площадки. Світліше стало, це однозначно. LED-системи дають яскраве світло, а енергії споживають суттєво менше та й можуть працювати 100 тисяч годин. При середній експлуатації світильників 10,5-11 годин на добу термін їхньої служби досягає 25 років. Це комфорт мешканців, це безпека автомобілістів, людей, щоб бачити на пішохідних переходах. На прикладі минулого року ми змонтували 10 тисяч ліхтарів, зекономили на кінець року майже 11 мільйонів гривень. Днями засвітилася й одна з найбільш жвавих магістралей столиці – Дніпровська набережна. Причому тутешні світильники – це ще й інвестиція американця українського походження. Він тепер запалює вогні в аеропортах, школах та садочках по всій Україні. При тому, що економія 40-45%, і, тим не менше, освітленість вилічена в 2 рази. Тобто, фактично, це 80%. Більше того, тут реалізована система управління в рамках общої програми Smart City. Ті ж розумні технології дозволяють у режимі онлайн зменшувати освітлення глибокої ночі в період розвантаженого дорожнього трафіку і бачити будь-які збої в усій системі. Не так, як раніше. Допустимо, ми тут перевірили, тут не перевірили. І тільки по дзвінкам наших громадян розуміємо, де працює, де не працює. Це робиться все в режимі онлайн. Але поки в столиці більшість ламп натрієві або ртутні, а ліхтарні стовпи в найкращому випадку ровесники незалежності. Тож оновлювати в Києві є що. Оксана Михайлова та Данило Тузов. Факти. ICTV. У Львові триває головна культурна подія року – книжковий форум. Лише у перший день захід відвідали тисячі людей. На площі перед Львівською оперою відкрився ветеранський намет, де представлена література про війну. Автори – ветерани і волонтери. Охочі можуть купити та подарувати книги пораненим бійцям у госпіталі. Сьогодні обиратимуть і найкращу книжку. На це звання претендують 500 видань. Упродовж дня на гостей форуму чекають автограф-сесії, дискусійні панелі, а також
також презентації новинок. Найбільш очікуваною є книга «Маркетер» Олега Сенцова. Він приїде вже цієї неділі. Квиток на один день книжкового форуму коштує 50 гривень, на всі 5 днів – 100 гривень. На цьому факти прощаються. До 18.45. Гарного дня!